Thank you.
татик, як ти думаєш, що таке час жнив? Час жнив – це коли люди збирають пшеницю серпом. Що ви робите? Я сказав! Що ви робите? А ми думаємо, що таке час жнив? Як думаєш, що таке час жнив? Не знаю. Дякую, коротко, ясно. Віруся, ти сьогодні була на зібранні? Так. І ти пам'ятаєш, що ми досліджували? Так. А добре, а розкажи мені, як ти думаєш, що таке час жнив? Ну, це коли жнива треба сіяти. Треба жнива сіяти, так? Так. Ага. І ти коли-небудь сіяла? Так. І як сподобалось? Дуже. А як ти думаєш, що таке нове створіння? Ну, то коли воно тільки народилося. Народилося, так? На жнивах, так? Народилося. Ага, народилося. І як ти думаєш, щоб воно стало потім нове створіння, що йому треба робити? Бути вірним Богу. Молодець. Ти хочеш бути вірним Богу? Так. До кінця? Точно-точно? Так. Я тобі бажаю цього. Пока. Давай. Привіт. Ну, розкажи історію про Ноя. Був Ісусик. Він будував ковчег. І там звірі. А що був? Що падало? Що падало? Дощ. Ага. І вони впали на великий такого водичку і кияном. Ага. І чим то все кінчилось? Вони врятувались? Так. Добре. І знаєш, що в кінці була? Така. І текла водичка і киян. Ясно. А веселка, пам'ятаєш, була? Так. Велика була? Так. Кольорова? Так. Ти її коли-небудь бачив? Так. Просто як край.
Музика.